марок зі зображенням бійців Нацгвардії, Держприкордонслужби і Нацполіції України погасили у Тернополі. Народився на 25-му тижні вагітності. Медики обласного перинатального центру лікують сина військовослужбовця. Я обіцяла йому найкращі протези. Дружина бійця Олега Дубового допомагає чоловікові проходити реабілітацію. Спецпогашення штемпелем «Гвардія наступу». Час повертати своє блоку марок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» відбулося в головному управлінні Нацполіції області. Блок складається з трьох марок, на яких зображені бійці Нацгвардії, Держприкордонслужби і Нацполіції України. Марки якраз присвячені бригадам наступу, які формуються на базі Міністерства внутрішніх справ. Наша поліцейська бригада «Лютіка» сьогодні укомплектована, готується, частина бійців вже воюють. Ми прикладалися також до формування цієї бригади. Я дякую нашим землякам, тому що на сьогодні 170 працівників поліції, вже поліції тернополян є в цій бригаді. Попросив підписати придбані конверти з марками начальника Нацполіції області філателіст Олег Черній. У мене в Львові син служить, капітан поліції. От для нього от такий сувенір. Тираж марок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» – 235 тисяч, розповіла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. За її словами, наразі в область надійшло 2235 марок. Це є черговий блок, чергова марка героїчної серії воєнних марок. Ми сподіваємося, вона також буде користуватися такою ж популярністю, як і всі марки, які дуже швидко розходяться в нас. І філателісти, і люди очікують вже презентованого часу продажу марок і поповнюють свої філателістичні альбоми цією маркою. Я думаю, що марок буде достатньо. Це зараз ми завезли першу партію, перший етап. Марки поповнюються в відділеннях почергово. Дуже важливо, що вже сьогодні відправили марки в сільські відділення пошти. Тому запрошуємо всіх заходити до відділення. У нас тут лежить дитинка Вікторія з вагою 1,950 кг, у нас 65% вологості, температура 33,7 градусів. Старша медсестра Ірина Поряк показує, як лікують немовлят у відділенні інтенсивної терапії перинатального центру «Мати і дитина». На моніторі серцебиття дитини, тиск та насичення киснем. У такому ж кювезі перебував хлопчик, який народився із вагою 550 грамів. Про це розповіла завідувачка відділенням Неля Скубенко. За її словами, кесарів розтин зробили 10 березня на 25-му тижні вагітності через погіршення стану матері. Дитина перебувала у кювезі 55 днів. Хлопчик був підключений до апарату штучної вентиляції легень. Хочу сказати, що малюк був чемний. Що ми вкладаємо в це слово, він відповідав на наші дії. Єдині, які були проблеми, це не вдалося налагоджувати йому харчування. І з методом такого пошуку, нашого інтуїтивного пошуку, ми налагодили йому харчування донорським грудним молоком, оскільки у мами не було свого молока, і такою високоспеціалізованою сумішю. Зараз дитина дихає через кисневу систему. Її вага майже 1,5 кілограми. Хлопчик перебуває у відділенні постінтенсивного догляду і виходжування немовлят разом з мамою. За його здоров'ям продовжує стежити медперсонал. Наш малесенький пацієнт, він надалі потребує кисневої терапії, але вже він дихає сам, вдихає-видихає. Він не може ще сам харчуватися, але захворює їжкою через зонд. Так само в нас медсестринський персонал ставить зонди, навчає маму. Саме гірше було там, в реанімації, бо кожен день боролися за його життя. Навіть якісь були досягнення, що він їв там більше грам, то ми так пошепки говорили, боялись навіть голос сказати. Батько хлопчика зараз захищає Україну. Галина спілкується з чоловіком по телефону. Все, ми тебе любимо, все, ми, давай, папа. А то плачь. Загалом від початку цього року у відділенні інтенсивної терапії перебувало 60 дітей, чверть з них вагою до 1,5 кілограма. Про це розповів генеральний директор перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук. Відділення розраховане на 6 місць. Це 6 кювезів, які заклад отримав як гуманітарну допомогу, розповідає гендиректор. Це є найсучасніші зали, які є тільки в світі.
обладнання, яке дає можливість утримувати температуру. Вона сама підбирає під температуру дитинки. Параметри підводить Тернопільський обласний перинатальний центр, єдиний центр третинного рівня, в якому на базі якого розташовані відділення інтенсивної терапії новонароджені, які надає таку допомогу. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Вона була така вся в болоті, вся така брудна, вся це, я її гарно протерла спиртом, протерла все. І каже, давай, мою сонечку, руку, я тобі надягну на ручку. І йому так на пальчик одягнула. Вона на нього була трошки завелика, бо в нього пальчики вже були трошки худіші, але нічого. Дружина бійця 105-ї бригади територіальної оборони Наталія Дубова повертає чоловікові обручку. Олег зняв перстень, коли отримав поранення. Каже, думав, не виживе, і перше, що попросив побратима передати дружині обручку. Почався обстріл, я заскочив в бліндаж, і тут якраз почувся ще вибух, почув, що щось влетіло і щось вдарило в ноги. Як такого я болю не відчував, на нас там такі були лежаки, що встиг впасти на той лежак. Потім подивився, а мене відірвало зразу дві ноги. Мій побратим Махні Руслан, я теж можу назвати його фамілію, заскочив бліндаж, і він фактично мені врятував життя. Бо я в собі турнікети, хоча й був при свідомості, я собі їх поставити не міг, просто як не виходило в мене. Поставив мені два турнікета, і цим врятував мені життя. Хоча я втратив дуже багато крові, як вже потім мені казали, так не тіло, говорити, що шансів дуже було мало, але шанс я отримав. І потім хлопці, хотів дуже особливо їм хотів подякувати, які мене 2,5 кілометри несли на ношах по болоті до нашої машини легкової, щоб повезти мене на медпункт. Перше, що я зробив, то я віддав свою обручку, це Руслану Махнію, щоб він її передав дружині. Це сталося 9 березня цього року. Тепер, каже чоловік, вважає цю дату другим днем народження. На війну Олег пішов добровольцем після повномасштабного вторгнення росіян. Дружина підтримувала у всьому. З Наталею він у шлюбі 33 роки. Мають двоє дорослих дітей. Про поранені чоловіка Наталя дізналася від подруги. Вона мати Олегового командира. Тоді думки були тільки одні, щоб тільки був живий. Мене нічого не цікавило, які там поранення, що я ходила по хаті, просто кричала дико. Зразу розуміла, що би там не було, яке було, не було би поранення, але я його поставлю на ноги і я його завжди підтримую. Тоді Наталя вирішила одразу їхати до чоловіка в Дніпро. З того часу вони не розлучаються. Жінка щодня пише дописи у Фейсбуці про те, як проходить його лікування. Сторінку веде в соцмережах. Почали вести тут на початок, щоб підтримати мене. Бо почали там вже дзвонити люди, підтримати. Це дуже була колосальна підтримка. Сторонні люди, волонтери з Дніпра. І це допомагало мені витримати ті всі операції, той весь біль. Зараз Олег лікується та проходить реабілітацію в Тернополі. Каже, з ліками та колісними кріслами допомагають друзі та волонтери. Якщо порівняти весь шлях, що був пройдений за ці місяці від отримання поранення до зараз, то зараз я себе почуваю набагато краще. Завдяки підтримці дружини, друзів, рідної землі тернопільщини. Ми так хотіли на Тернопільщину попасти. На даному етапі чекаємо остаточного заживлення ран, щоб потім вже можна було сміло ставати на протези. Наталя каже, аби її чоловік зміг знову ходити, уже збирає кошти на протези та шукає, в якому медзакладі можна буде їх встановити. Я йому в перші дні пообіцяла гарні протези, самі найкращі, тому що він дуже хоче вести повноцінний образ життя. Він не з тих, щоб сидіти, лежати з пультом біля телевізора чи за комп'ютером. І хотів би побажати всім хлопцям, які отримали такі поранення, як я, або менші, ніколи не падати духом. Бо надія завжди є. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. 64-річну жінку, яка до смерті побила свого чоловіка, затримали правоохоронці Бучача. Про це повідомила слідча Надія Кузевич. За її словами, до поліцейських підозрювана подзвонила сама. Скажіть, як ви наносили удари? Шуфелькою. Шуфелькою? Угу. Маленькою, де та шуфелька? Я викинула його туди. І віником. Тому він такий поцарапаний, так? Так. Скільки ударів нанесли по голові? Я не знаю. Я не пам'ятаю.
74-річний вбитий мав інвалідність першої групи, чоловік пересувався на візку. Судмедексперт виявив на тілі множинні травми голови. Як встановили слідчі, жінка побила чоловіка металевою лопаткою під час сварки. Підозрювана зловживала алкогольними напоями, каже слідча Надія Кузевич. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. У скоєному жінка зізналась, їй було повідомлено про підозру та затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті, передбачають до 10 років ув'язнення. Підозрюваній обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Жителька Харківщини Наталія Тітаренко з 8 прийомними дітьми приїхала до Тернополя у лютому. Каже, через російські обстріли залишатися там небезпечно. Остання крапля була тому, що на нашу вулицю прям прилетіло там за 50 метрів. Діти всі дуже злякалися і прийняли таке рішення, що будемо виїжджати з усіма дітьми. Ми приїхали сюди. Знайшли оце житло. Житлом, звісно, було важкувато. В якому плані? Що ніхто не хотів, якби багато дітей, насторожувало це всіх. Наталія створювала будинок сімейного типу разом з чоловіком у 2012 році. До того жінка працювала вихователькою у дитячому садку. Було жалко діток, які опиналися в таких труднощах. Ми з чоловіком, він в мене чорнобилець, і ми такочки вирішили з ними. Спочатку в нас було 4 діток, допомогти, як би сказати, прикрасити їхні життєві умови. 2 серпня у нас створився це прийомна сім'я, а 5-го чоловік загинув, помер серцевий такий приступ був. Я була в роздум'ях, чи я зможу сама, чи ні. Роботники служби мені казали, це ваше право, хочете, залишайте, хочете, розформіруємо все. Мені діти допомогли пережити оце все, якби горе. Рідне село Наталії – Великий Бурлук. Росіяни окупували у перші дні повномасштабного вторгнення. Ми проснулися від того, що вже почали бомбити. Це було 24 лютого о 5 годин ранку. І вже о 9 годин ранку вже пішли танки. Це було страшно. На другий день пішли машини із уже ж з цими солдатами, чи як би сказати. Вони під'їжджали до кожного двору, останавливалась машина і отак автоматами на кожний двір наводили. Ми сиділи з дітьми отакочки теж у хаті і боялися. Ми ж не знали, що в них там на умі, як вони себе поведуть. І з того часу ми стали в окупації. У серпні українська армія звільнила село. Захисників зустрічали з квітами, каже Наталія. Діти всі позалазили на танки і фотографувалися з воїнами нашими. Всі кричали, всі аплодували, всі обнімалися ми. Це дійсно було щастя. З погрібів мед несли, із магазину купували. Вони все казали, не треба, не потрібно, в нас все є. Нам хотілося щось приємне їм, то ми такі були задоволені. Наталія розповідає, у Тернополі для них благодійники орендували житло. Тут відсвяткували день народження 6-річної Софії та 18-річного Дмитра. Там у нас вдома своє подвір'я, своя хата, будинок свій і кухня там у нас. Нічого. Дітвора теж гулять, ходять ось парк тутечки. Діма нас трюхи вже робить на тому, на самокаті. Да, Дім? Ваня знімає відео. Сережа, що Сережа ходить? Хотів піти на футбольну і пішов. Спокійно тут. Набагато проще. Наталія каже, після перемоги діти хочуть повернутися на Харківщину. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.